приветствую своих подписчиков YouTube канала «Навколо водой». Итак, друзья, настав той момент рыбалочки весняної. О, сьогодні ми з вами попробуємо в марту, в березні місяці, порибалити на карася. Да, на карася. Зараз у нас 26 березня. О, точно 26? А ну, зараз перевірю. 27 березня. Зараз у нас 27 березня. О, ну, я вам так скажу, погодка, звісно, не сонячна, ну і не холодна. О, зараз у нас 7 градусів тепла, 8 часов утра. О, ну, на сьогодні обіцяли до 12 тепла. Вроді би як і сонечко буде проясняться. Ну, не факт. Думаю, що може цього і не буде. О. Ну, наскільки ми поймемо, карась хорошо клює при температурі води до 10 градусів тепла. Він вже так себе хорошо чувствує, покушати хоче. О, активний. Ну, як воно сьогодні буде, ми цього не знаємо. Ну, я взяв, друзі, на всякий случай з собою два фідера. О, ось вони прив'язані. І удочка. Колись була 6-метрова, 6,30. Зараз стала вже 5. Да, буває таке. Перегниває, ламається. Ну нічого, нічого не вибрасується, робиться і вперед, вперед, вперед. Так, друзі, зараз ми знайдемо містечко, де пристроїться можна. Хоча я примерно вже підозрюваю. Де колись ми з вами плоту ловили. Ну тут недалеко то місце, де ми плоту ловили, ну чуть-чуть правіє. О. Так, ну ось. Так, ось таке містечко. Ну що, друзі, тут, я думаю, і ямка є, і отміль возле берега є. Ну, возле камиша, я думаю, більше метра точно глибини, що нам підходить удочку закинути. Ну, як по берегу дивлюся, бривісті берега, що можна буде на дальні закинути. О, і попробувати на глибині половити його. Може він, понімаєте, на глибині, на ямі, в таку погоду. Там вода може бути тепліше, о, чим в березі. От будемо перевіряти, дальні і удочка. Да, все, не будемо довго думати. Будемо тут сидіти. Так, друзі, що ми сьогодні брали на крючок? Трохи опариша брав. Я трохи беру опариша. Остатки, будемо так казати. Черв'як красний. Сам, кстати, копав. Сам знайшов листя, сіну знайшов, накопав красних черв'яків. І ось у моя фірмена каша. О. І в пружинки, і на удочку зараз закинемо. Зараз ми одразу удочку закинемо. О. Що в цій каші? Сечка. О, потім... макуха, часник, хліб сірий, козацький. О. І вроді все. Да, все, нічого такого. А, я на сковородочці підсушив. Підсушив, піджарив, так сказати. О. Все. Давайте на удочку трохи прикормимо. Прошу тут, недалеко від камиша. І от тут. Отак. І ще раз отак. Все, хорош. І закинемо удочку, хай стоїть, поки будемо дальні розпутувати, розматувати.
Опачки, что-то поклевые. О. Щось взяло, смикануло, или поспішив, или ушло. Ну, хорошо долбануло. Нема. Нема. Даже не почувствовав його, що він там щось сидів. Так, а на що брав? А непонятно, на що брав. Черв'як жало торчить на первому. На опарышу жало торчить. Ну, другий ось целый червячок. Закидываем. Лежить уже, а? Так, друзья, пока вошко лупився, тут уже выровняло. Выровняло полностью фидер первый. Так, на первом жало торчить, бачу. На другом кусок червяка. Ладно, вперед, червяк, продолжай. Еще есть червячок. Так, каша, в принципе, есть. Хай. Хай будет. Добывать не буду. Опа. Ось сидить, щось попалося.
И так смыкал. О, о, карасы, друзья, карасы, ура! Ура, карасик попався. Первый карасик. Дивіться, такий хороший, з ладошечку, хороший. На що взяв? На черв'яка. На черв'ячка взяв. Так, так, так. О, тут на первом черв'ячка вообще немає. Ага, понятно. Понятно. Это хорошо, карасик. Так, червячок, значит. Значит, червячок. И откусим. Вот так. Давай. О, жирный. Ой, сюда. На серединку как раз. Да. Так. Хорошенький попался. Ух ты, кабан, який, ух, хороший. Кабанюра, який, ух. Ух ты, диви, який хорошенький. Кажу тихо, щоб ніхто не почув. Так. Оце кабанчик. Выровняло. О, вроде сидеть. О, такой, иди сюда. Хороший, ладошечный попався. А я голову пока вправо поворачиваюсь, дивлюсь, выровнялся фидер. Йоханый бабай. И дивіться, на что взял. На опарыша. На опарыша взял, да.
Вот так. Так, все, подцепил. Опять же, на первый опарыш. Ну и два червячка. На серединку закидаю. Ты дивися. Так, есть. Что-то есть, а карасик есть. Так, друзья, червячка убрал, подцепил чернобыльника. Пушистая на червячка стало дуже-дуже редко брать. Редко, це раз в півчаса, а то и раз в час. О. Так, пішов чернобыльничка, найшов. Достал личинок. А сейчас мы попробуем на личиночке чернобыльника. Личинки моли. Он чем-то похож трошечки на опарыша, только намного мягче. Ну и понятно, по вкусу совсем другой для рыбы.
Ну, хорошо. Взяло. И взяло так интересно. Голову отвернул, поворачиваюсь, все. Кивок лежит. Че этот? Кончик уже выпрямился. Ну так, ладошечный карасик. На чернобыльник. Вот так. Ты хорошенький. Тоже, друзья, дивіться на чорнобильник. Що від нього сталося? Ух ты, два! Вот это да, дуплет. Вот это поперло. Обалдеть. Вот вам и чернобыльник. Дуплетик. Ну что, друзья, я думаю, на этом мы и закончим нашу рыбалочку. Давайте глянем, что мы сегодня поймали. Не, ну это вообще, ну огонь. На чернобыльник, дуплет, та ну... Красота, красота. Так, смотрим, что мы сегодня поймали. Что, килограммчика два есть? Есть. И под вечерок дуплетик пішов. Ну, даже крупнячок, який попался. В общем, друзья, что я могу сказать? Клює. Правда, рідковато, може вода ще не прогрілася нормально. І лежина було знайти друге місце. Ну, судочка і проще б шукати місце було, де теплій вода. О, а з дальнім забросом бігати туди-сюди не пойдуть. От. Ну, так як є, так і є. Друзі, я і довольний. Відкриття ми зробили з вами, друзі, підписчики. Ставте лайк під відос, пишіть коментарі. О, с открытием карасячего сезона. Ву. В общем, друзья, лайк под видео, подписка, если еще не подписчик. Ну, дальше будет интересно. Поплавочек, кивочек. Она, я еще хочу на кивочек попробовать, на поплавочек. Самый смак начинается. Все, друзья, вам рыбалки не хвостан не чешуи, а удачи дома.